Ось цей новенький автомобіль відтепер буде порятунком для маломобільних жителів Ковальської територіальної громади. Бус як гуманітарну допомогу з Іспанії нещодавно отримала міська рада. Даний вид послуги передбачає безоплатне перевезення осіб з інвалідністю, з порушеннями опорно-рухового апарату, з порушеннями зору, з інтелектуальними і психічними порушеннями, ну і інших маломобільних груп населення, яких розмір пенсії не перевищує 2 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Аби, так би мовити, замовити цю автівку, людині достатньо зателефонувати у терцентр. Тоді, каже посадовиця, фахівець із соціальної роботи завітає до замовника, аби взяти в неї необхідний для перевезення пакет документів. Це передбачається копія паспорта, ідентифікаційного коду, довідка МСЕК про встановлення групи інвалідності, виписка ЛКК про те, що людина має проблеми опорно-рухового апарату, і довідка про розмір пенсії. Всередині автівки є 4 посадкові місця та ще 3 для візочників. Однією клавішею на пульті водій спускає для інвалідного візка підйомник, іншою підіймає. Випробовує підйомник на міцність. Відкидається шпорка, виїхала коляска. І так само у салоні автомобіля є всіляке начиння. У полки все працює, кондиціонер. Кондиціонер є, тут всередині, що там, автономка є, ну, тобто коли холодно, ключі і зимою все працює. Приїхало з автівкою таке ось ліжко. Воно за типом таких, як у швидких. На колесиках і намертво фіксується в машині. Як до слова, й інвалідні візки. Є всі рівні, всі, які фіксують крісло, зацепив крісло, зафіксував. Діана Возна каже, такий транспорт вже давно використовують різні територіальні центри України. І потреба такого у Ковальській громаді дійсно була. Тому що людина, яка не має в своєму користуванні автомобіля і в користуванні своїх законних представників, вона не має як добратись до лікувальної установи, до органів місцевого самоврядування. Ну, різні потреби є в такої людини. І саме цей транспорт буде призначений для того, щоб людина могла відвідати всі заклади соціальної інфраструктури. На черговій сесії міськради депутати проголосували за відповідний проєкт рішення, тож тепер соціальне таксі до послуг маломобільних груп населення Ковальської територіальної громади. На вулиці Федьковича у Ковалі завершили будівництво системи водовідведення дощових і талих вод та встановили каналізаційну насосну станцію. Роботи коштували бюджету громади 2 мільйони 140 тисяч гривень. З проблемою підтоплень подвір'їв і навіть будинків, яку не вдавалося вирішити десятки років, жили не лише мешканці Федьковича, але й сусідніх до цієї вулиць. З цілого району – це вулиці Рілєєва, Лугова, Червоного Христа, Федьковича. Тобто весь фактично цей район. Зніметься напруга. Коли запуститься КНС, насоси, які будуть примусово відтягувати воду з даної території, то вже люди відчують. Нині, каже посадовець, лишилося лише підключити каналізаційну насосну станцію до електроживлення. Це може зайняти орієнтовно 2 тижні. Після того, як усе запрацює, ковальчани, які мешкають на Федьковича, матимуть можливість підключитись до централізованої системи водовідведення. Є можливість також відведення з прибудинкових територій. Це коли дана мережа передасться на баланс, балансоутримувачу, власнику мереж водовідведення. Люди звертаються до даного балансоутримувача, це є комунальне підприємство «Добробут», за отриманням технічних умов і підключення до вже діючої цієї мережі, щоб відвести воду з прибудинкових територій. Цікаво, що спочатку повномасштабного вторгнення Ковалю вдалося владнати 2 нагальні проблеми з підтопленнями. Крім вулиці Федьковича, ще навесні КНС для відкачування дощових та талих вод встановили на провулку Фестивальному. Відомі постаті 19-20 століття, життя яких пов'язане із Ковалем. Екскурсія з такою назвою відбулася у місті. Місцевим повідали про те, чим воно дихало, жило раніше, хто писав його історію, творив минуле. Почали із відомої поетеси Лесі Українки. Вона піднесла українську літературу на новий європейський щабель. Та не тільки про творчість Лесі Українки, а більше навіть про побут родини Косачів. Бувальщини з їхнього життя слухали ковальчани, які прийшли на екскурсію.
Я не тільки ковичанка, я і колодяжненка, тому що моя бабуся жила в Колодяжно і особисто бачила Лесю Українку. І ну, мені все цікаво те, що зв'язано з Лесею Українкою. Розповіді бабусі, каже жінка, співзвучні зі словами екскурсоводки. Вона казала, що це були дуже добрі пани. Це прозвучало і в екскурсії, що вони були такі дуже доступні, прості люди і переймалися навіть своїх там обслуги, з проблемами обслуги своєї. Повідали людям і про те, як змінився Коваль після того, як у місті спорудили залізницю. У 1850-60-х роках в місті було прокладено першу залізничну гілку Київ-Коваль-Брест. Саме тоді, розказала екскурсоводка Василина, у Ковалі почали з'являтися пивоварня, тютюнова фабрика, шкіряний і цегельний заводи та готелі. Ковальчани кажуть, розповідати тутешнім про історію їхнього міста надважливо. Може, молодь живе в сильно великому темпі, може, не задумається зараз над цим, а людям вже з роками хочеться чогось більшого знати і знати історію вулиць, по яких ти ходиш. Окрім Лесі Українки та всієї родини Косачів, із Ковалем пов'язані також Карташевські, Левицькі, відомі художники Андроник Лазарчук, Еміль Вайса та Гаврило Остапенко. У крупинках, у спогадах, в листуванні, можливо, відомих людей ми от можемо знайти і прочитати, дізнатися про інші відомі родини, які проживали в нашому місті. Мало хто знав, що у Ковалі навчався і відомий український дослідник, археолог, історик, краєзнавець Олександр Цинкаловський. В гімназії номер 702 імені Олександра II Олександр Цинкаловський спочатку зі своїм братом здобував освіту. На екскурсію Ковалем прийшли працівники установ культури, які добряче знають історію про людей, які стали центром розповідей Василини. Втім, кажуть, знання час від часу треба підживлювати. Кожен раз хочеться щось поновити, якісь свої знання. Вони вже були такі знання, але хочеться чогось більшого, глибшого. І спокійний такий урівноважений голос екскурсовода допомагає глибше щось зрозуміти про Коваль і самих ковальчан, їх характер проживання в самому Ковалі. Такі екскурсії, каже Василина Столярчук, дійсно допомагають поновити знання і поглянути на рідне місто по-новому. Тим паче, що розповіді здебільшого вона акцентувала на маловідомих фактах з історії життя цих людей у Ковалі. Основна увага була саме на родину Косачів, тому що вони були центром, який об'єднував навколо себе таких відомих і художників, поетів, письменників, інших людей, які розвивали, підтримували і жили, працювали на благо нашої культури. Організатори екскурсії, представники управління культури, молоді, спорту та туризму Ковальської міської ради кажуть, повномасштабна війна добряче вплинула на туризм у місті. У нелегкий час війни управління намагається допомогти людям з інших міст, переселенцям пізнати Коваль. Тут і екскурсії, і арт-терапія, і ще безліч заходів. Ми наші арт-терапії, власне, почали із екскурсій, тому що перші наші переселенці прийшли в музей на екскурсію, ми їх запросили і давали дуже багато запитань. А які у вас гуртки в Ковалі, а що у вас там, а як у вас у місті, де можна піти і що побачити і так далі. І ми зрозуміли, що потрібно робити якусь таку групу і відповідати на ці питання, тому що ми управління культури, молоді, спорту та туризму, в нас об'єднано дуже багато всього і ми цю інформацію маємо, можемо надавати людям. От так, власне, з цих екскурсій почалось наші арт-терапії. Екскурсії як для гостей міста, які знайшли прихисток у Ковалі, так і для місцевих, каже Ірина Зінчук, будуть проводити і надалі. Бо у Коваля безліч цікавих історичних стежок, які мусять бути побачені й почуті. Дідусь, який оберігає сон крихітної онучки Ізабелли. Це лише одна із десятка світлин, які нині розмістили на бульварі Лесі Українки у Ковалі. 84-річний Валентин Платов – символ нескореної України. Він щойно втратив будинок і на своєму старенькому авто проїхав 1000 кілометрів, аби врятувати родину. Це документальні фотографії, взяті з відкритих джерел. З інтернету ми їх скомпонували для того, щоб люди в один захід, скажімо так, пройшовшись по бульвару Лесі Українки, побачили нашу історію,
наших маленьких щоденних подвигів і великих подвигів. Це кадри про наш незламний український народ, який ось уже 7 місяців протистоїть путінському війську. Усі ці фото облетіли весь світ. Героями, як ми побачили, є дуже багато звичайних людей, не тільки наші славні ЗСУ, ось, а люди, які щодня роблять свій внесок на тому місці, де вони є, і тими силами, які в них є. Тут і світлина юних ковальчан, які стали волонтерами, і одруження військовослужбовців на одному з блокпостів Києва, і жахливі кадри зруйнованих будинків українців. Серце обливається кров'ю за це зруйноване, за це знищене. І раді чого? Я не можу зрозуміти. І ми, напевно, ніколи не зрозуміємо росіян. Тому що ми, українці, створені для того, щоб созідати, відновлювати і творити, але ніяк не розвалювати. Цікаво. Дуже цікаво. Я ще до кінця не додивилась, рідко виходжу в центр. А що вже там бачили? Марію Примаченко бачила врятовані, рибалка. Поруч із документальними світлинами – дитячі малюнки. Свої переживання, емоції та мрії на полотно передали вихованці Ковальської дитячої художньої школи імені Андроника Лазарчука. Завжди і до цього часу малюнки – це найбільш улюблений подарунок для військових, а діти художньої школи долучаються до цього повсякчасно, вони малюють з душею. Ковальчанам, які чини щодня по декілька разів проходять бульваром Лесі Українки, ці дитячі малюнки до вподоби. І кожен в них бачить щось своє. Хтось – переживання юних художників, а хтось – нестримну віру в перемогу. Клас, молодці, гарна ідея, чудова. Наші діти дуже талановиті, і вони, як ніхто, не відчуває оту біль, оту, яка є, і через свої оці малюнки вони дають, як би то мовити, свої переживання, внутрішні переживання, я так думаю. Невдовзі, каже начальниця відділу інформаційної роботи Ковальської міськради Наталія Шепель, на бульварі Лесі Українки розмістять фото тих, хто беріг мирне небо над нашими головами. Світлини ковальчан, які поповнили небесне військо. Отак гучно, живою музикою припрошує музика усіх ковальчан на благодійний ярмарок. Поруч – патріотична фотозона. Тут різнобарвне намисто, стареньке веретено і безліч величезних яскравих віночків із кольоровими стрічками. Ми даємо такі плахточки, і ще в нас є такі вишиваночки, бачите, вони розшиті, як можна відразу, як то кажуть, одягати і фотографуватися. Альтернативою сорочки є отака ось рябенька хустина. Нині, каже пані Аліна, фотозони в патріотичній тематиці набули величезної популярності. Чи не кожен українець, та й люди із-за кордону хочуть мати, бодай, одну світлину в українському вбранні. Хочемо, щоб наші дівчата своєю усмішкою радували своїх захисників, які захищають їх на нашу взагалі територію України. І хочемо людям піднімати настрій, тому що краса повсюди. На ярмарку можна було не лише сфотографуватися у вишиванці, але й придбати сорочку. У цих ковальчанок на прилавку їх чимало. І не тільки вишиванок. Є набори, серветочки. Аби можна без зусилля було просто не виходити. Є шопери, шкатулки, все ручна робота. Ціни різні. З початком повномасштабної війни, каже майстриня, люди почали більше цікавитися вишиванками. Вишивка стала більш актуальна, більше запросів, більше бажаючих придбати. Все, що є українське, стало більш популярним. Поруч ярмаркує пані Тетяна. Вона із Харкова, оселилася в Ковалі у березні. Жінка зізнається, не робила ніяких виробів понад 20 років. Та, дізнавшись про благодійний ярмарок, взяла до рук бісер. На її столі – різноманітна біжутерія. 50, 60, 70, так, щоб купували люди. Люди просто гроші бросають, нічого не беруть. Та ось маленька Емма вже має намисто від пані Тетяни. Придбали і браслетики, бусу, зараз що ж там дивитися. Стіл Тетяна із Харкова ділить із переселенцями із Запорізької області. У Ковалі жінка з донькою оселилися в квітні. На ярмарок вони приготували желе, кекси і найцікавіше. Котики готували, такі ось ще штучки. Із дитячих виробів на ярмарку були і такі ось паперові дракони. Вони, кажуть, дівчата нині дуже популярні у тіктоці. Це Футі, це Кола, це Люцифер. А остальних я ще не назвала.
Для людей, які купують драконів, дівчатка приготували оригінальні подарунки. Нікуді в тоці, наклейку і одну мамбу. І одну мамбу. А скільки в тебе в тіктоці підписників? Ну, мене недавно заблокували, зараз в мене 50 з чим-то, а раніше було 1500. Неабияк привертає увагу стіл пані Віри. На запитання, з чого її вироби, каже... Можна так сказати, з мусору, з сміття. Ну так, просто кажучи. Різні матеріали. А ось цей величезний будинок, до прикладу, з картону. Робила його жінка півмісяця. А ці пляшки декоровані туалетним папером та глиною. Це? Саморобна глина. Ага. Свої роботи, запевняє пані Віра, на продаж не виставляла ніколи. Лиш дарувала знайомим та друзям. Та дізнавшись, що можна ними заробити для Збройних сил України, взялася продавати. Завідувачка сектором туризму управління культури, молоді, спорту та туризму Ковальської міськради Ірина Зінчук каже, благодійний ярмарок запропонували організувати переселенці, які оселились у Ковалі. На виручені кошти вони планували купити щось для міста, на знак подяки за підтримку і теплий прийом. Однак в міськраді запропонували кращу ідею. Виручені на ярмарку кошти віддати на потреби українських захисників. Так і зробили. Ковальчани й переселенці наярмаркували понад 9 тисяч гривень.